І на продовження музейної теми співробітники історичного музею імені Яворницького запрошують дніпрян на різдвяно-новорічну екскурсію. Відбудеться вона 11 та 18 грудня тричі на кожен вечір, щоб усі встигли її відвідати. На гостей чекають частування і майстер-клас із виготовлення новорічного подарунку власними руками, а також навчать писати різдвяні листівки. Крім того, музейники розкажуть про витоки звичних нам новорічних свят, що таке Йоль, як святкували Різдво козаки на Січі та солдати на фронті в часи Першої світової війни. Кількість відвідувачів обмежена до 10 осіб. Вартість екскурсії – 150 гривень. Детальніше про час їх проведення дізнавайтеся на інтернет-ресурсах музею. Всі ми знаємо, що є зимове і є літнє сонцестояння. І відштовхуватися ми будемо від зимового сонцестояння і розповідати саме про свята, як же давні люди їх відмічували, саме що для них несло значення в ці свята. І це було дуже довго, але паралельно щось ще виникає. Тому в екскурсію внесені святкування Різдва, ну також Нового року, що відбувалося в 17-18 століттях. Ось не дивлячись на те, що все ж таки це була війна, достатньо жорстока війна, тим не менш, навіть на фронті людям ось новорічні свята, хотілося якогось свята, да, якось відзначити Різдво, Новий рік, тому що вони певною мірою відчували ось тугу за близькими, за домом. Ми також покажемо, задіємо деякі експонати наші, нашого залу, ось, наприклад, це патефон, вироблений, який був на початку ХХ століття. Якраз такий патефон міг використовуватись військовими на фронті Першої світової війни саме для святкування Нового року і Різдва.